Небайдужий до пернатих і чотирилапих герой нашого наступного сюжету тримає у себе вдома 22 птахи, стільки ж котів і ще й лисиня. Усі вони потрапили до нього травмованими у дикій природі. Як волонтер доглядає за ними у сюжеті Гліба Гаврилова. Вінниця – звичайна багатоповерхівка. Тут мешкає зоозахисник, за фахом – масажист, а у вільний час займається порятунком та доглядом за тваринами. Серед них – їжаки, білки, косулі, лелеки та навіть лисиці. Частина й досі мешкають у квартирі волонтера. Олександр розповідає, першу тварину врятував 5 років тому. Відтоді усі вилікувані звірі та птахи – постійні гості в його помешканні. Зоозахисник годує підопічних тричі на день. Спочатку частує птахів, потім котів. Чотирилапі у Сашка самостійні, а ось до кожного птаха потрібен особливий підхід. Їдять пернаті не все, та й вимагають особливої техніки годування. Утім, деяких птахів зоозахисник не наважується залишати вдома. В більшості випадків вони залишаються у мене, якщо це дрібні птахи. Якщо це крупні птахи, наприклад, лелеки, канюки, там, ворони, сови, я їх передаю до центрів реабілітації, до приватних притулків, які можуть їх прийняти. Зараз у Саші проживають понад 40 улюбленців. У кожного своє ім'я та своя історія. Здебільшого птахи потрапляють до господаря травмовані. У сови, яку нещодавно взяв на догляд, черепно-мозкова рана. А на курку Кімору накинулися собаки. Коти у юнака теж з вадами. Є і сліпі, і глухі. Окрім птахів та котів, вінницький зоозахисник дбає і про хижаків. За день до знімання Саші принесли покалічене лисеня. Зараз хлопець лікує його та відгодовує. Після відпустить на волю, аби прилаштує в заповідник. Хлопець розповідає, іноді тварини приносять небайдужі, але часто доводиться виручати їх з біди самотужки. Один раз доводилося звертатися до МНСників, коли ми діставали кішку, яка застрягла між гаражами. Тоді на рятувальну операцію пішло десь 8 годин. По диким тваринам птахам в Вінниці не працює ніхто, крім мене. Вже за цей рік зоозахисник прихистив 50 тварин, а за весь час, каже хлопець, їх назбираються сотні. Понівечених звірів рятуватиме і далі. У планах створити власний центр з допомоги диким тваринам. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.